С самого начала довольно много трудностей, включая погоду. Но тем не менее, первый день мы прошли порядка 30 километров вниз по Днестру. И у меня вопрос. Первый день. Зачет? Зачет! Свою подорож подільська експедиція розпочала зі сплаву Дністром. Одною з найдовших річок України команда пливе з 2014 року. Цього разу розширила маршрут і пересіла з човна на катамаран з двигуном. Ми йшли під мотором. И никаких физических напряжений у нас не было, но постоянно приходилось решать технические проблемы. Это пробитый баллон, это неработающий двигатель, это глохнущий двигатель, это ломающиеся детали. Но, в общем, на честном слове и на пол двигателя мы дошли до Хотина. Чистого ходу это заняло 3 дня. Чернівецький Хотин був кінцевим пунктом річної подорожі Подолян. До цього вони зупинялися в місті Бучач і в селищі Устечко, що на Тернопільщині. Відвідали джерело Святої Ганни на Рівненщині і побували в одному з 7 природних див України – Дністровському каньйоні. Його водоспад «Дівочі сльози» викликав найбільший захват у мандрівників. Мені дуже сподобалось. Ми пливли пару днів з зупинками, ставили палатки, ночували, ходили в екскурсію на водоспад. Дівочі сльози, все дуже сподобалось, цікаво. Наступні 3 дні подорожі експедиція пробула в Кам'янці-Подільському, де мандрівники займалися скелелазінням на схилах Смотрицького каньйону. Для початку обрали найпростіший маршрут. Лазим, правда, по самих несложних здесь маршрутах, относительно несложних, конечно, существующих здесь. А так маршрути довольно сложные. Ну, Кам'янець – это вообще место, можно сказать, мека скалолазання, по крайней мере, в Кам'янецькій області точно. Здесь очень много маршрутов, очень природа хороша, красоти прекрасні. Далі завдання ускладнилося. Мандрівники працювали в альпіністській зв'язці. Частині з них підйоми і спуски кам'янецькими схилами далися легко, для інших же стали справжнім випробуванням. Ну, можна сказати, я другий раз в житті вилізла на скалу. Ну, тяжело, звісно, для новичків. Ну, тим не менше, можна пробувати, це цікаво, захоплює. Треба пробувати це все діло. Враження неочікувано неприємні, тому що я перший раз на скелях лізла і в мене був неочікуваний напад страху. Я залізла наверх і мені здалося, що я ніколи не злізу і не полізу наверх вище і не злізу ніколи вниз. Але потім я трошки заспокоїлась і все-таки спустилась. Сподіваюся, що друга спроба буде кращою, ніж перша. Попри негоду, проблеми з технікою і втому, жоден з мандрівників не зупинився на півшляху. Експедиція повернулася додому в повному складі. Цього разу нас погода нас випробовувала, але, як сказали наші, хто з нами йшов, сказали, це пригода, і це дійсно була пригода. Було цікаво, екстремально. Не знаю, мені здається, що у всіх гарний настрій, люди наші всі посміхаються, не жодного понурого обличчя, то я думаю, що це найважливіший показник. Ніхто додому раніше не поїхав і не з борта не зійшов. Чи відправляться в подорож Україною наступного року, подільські мандрівники наперед не загадують, але міркують над новим маршрутом. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.